Кінець епохи дешевого автогазу. Якщо останні кілька років автомобілісти-власники газових установок могли чимало зекономити, нині вигода вже не така вражаюча. Звісно, бензин та дизель у ціні все ще значно попереду. Однак вартість на автомобільний газ різко зросла і продовжить зростати надалі. Початку липня роздрібна ціна зросла. Це коли почалось зростання. На 2 гривні 12 копійок. Оптова ціна зросла на 3,5 гривні. От ми маємо 27% зростання за 2 місяці. Якщо дивитись трішки масштабніше, то, наприклад, рівно рік тому, 9 вересня 2020 року, середня ціна за літр автогазу в Україні становила 12 гривень. Нині ця цифра зросла до 17 гривень 50 копійок. Не більше, не менше – зростання на 45%. Зазвичай у такому суттєвому зростанні ціни можна знайти крайнього. Наприклад, перебої у поставках чи ремонти на заводах виробників, з яких скраплений газ постачається на український ринок. Та не цього разу, кажуть експерти. Цього разу нічого такого не було. То газу у нас достатньо, просто він реально дуже дорогий. Дорогий він скрізь. В Польщі, в Туреччині, у Росії, яка зараз стає теж великою країною, не тільки постачальником, але й споживачем. У подорожчанні автомобільного газу є кілька причин. Перша, найбільш очевидна – здорожчання нафти. Ціни на нафту зростали з кінця весни до кінця липня цього року. І здавалося б, якщо зростання зупинилось, то чому ціни ростуть? Усе просто. Працює цінова інерція. Тобто на ринок починає надходити паливо, яке виробили з більш дорогої сировини. Виникає наступне логічне питання. Яке ж відношення нафта має до автогазу? Тут теж все просто. Скраплений газ – це суміш пропану та бутану із незначною кількістю насичених вуглеводнів. І хоч зріджений газ дійсно має природнє походження, він є продуктом переробки нафти. Відповідно, і ціна корелюється щодо цін на нафту на світовому ринку. Ціна на скраплений газ сьогодні, її динаміка зумовлена світовими тенденціями. На них ми вплинути не можемо. Але сезонно, тобто якась частина з цього росту зумовлена, звичайно, сезонним збільшенням споживання автомобільного газу. Друга причина – зростання попиту, але не поставок. За даними Міністерства внутрішніх справ, в Україні щороку реєструють понад 100 тисяч транспортних засобів із встановленими газовими установками. Зрештою, економічний сенс встановлення газобалонних установок на автівку є тільки тоді, коли літр газу коштує не більше 60% від літру бензину. В іншому випадку перехід на автогаз буде банально невигідним як альтернативне пальне. Нині таке співвідношення приблизно на рівні 54%. Відтак трейдери робитимуть усе, аби не допустити зростання. Зростання невеличке. Воно продовжується. Але це дуже конкурентний ринок. Є якісь психологічні межі. 18 гривень. Сьогодні брендові заправки, навіть вони стають 18 гривень. Вони там скільки? 50, мабуть, 60 копійок дають знижку. Але на стелі це 18 гривень. От там 17,99. От 18.01, вже от 18 засвітиться, це вже, ніхто не хоче цього. Тому поки оця пружина їх не підіжме вже до критично, коли вже взагалі там нуль, вони далі не підуть. Тому сьогодні просто оце все зростання у гуртових цін, воно все амортизується за рахунок доходів заправок. Третя причина зростання ціни на автогаз – пандемія коронавірусу. І ні, це не жарт. У світі скраплений газ використовують не лише як пальне, а також у домогосподарстві для опалення чи приготування їжі, а також у нафтохімічній промисловості. І саме ці сектори є ключовими у глобальному світовому попиті. Україна дуже щільно, вона інтегрована в Європу, взагалі в світовий ринок. Оті процеси, які відбулися під час пандемії, під час локдауну, вони дуже вплинули на ринок скрапленого газу. Сьогодні вже скраплений газ дорожче на світових хабах, ніж бензин. За тонну, за рахунок щільності, звичайно, літр буде виходити дешевше. Чому так? Тому що, коли була пандемія, попит на бензин, наприклад, дуже, взагалі на автомобільне паліво дуже впав.
Чому? Тому що люди перестали їздити. А попит на скраплений газ як сировину для нафтохімічної промисловості, для виробництва упаковок, тари, для споживання його, для приготування їжі і так далі, цей попит дуже вирос, ну, зріс, да? І тому з'явився такий перекос. За великим рахунком, ціна скрапленого газу у подальшому залежатиме ще й від епідеміологічної ситуації. Переходимо до наступної причини. Україна, за словами експертів, покриває власним виробництвом всього лише 20% від попиту. Решта – імпорт. Найбільші поставки ми отримуємо напряму з Росії. І тут проблемою стає українське податкове законодавство, яке, як і 20 років тому, попри зміни і нові тенденції, все ще стимулює споживання скрапленого газу. Фактично держава стимулює сьогодні за рахунок низьких податків, держава стимулює досі споживання цього скрапленого газу. Але ми фактично тим самим ми підтримуємо кого? Тих, хто його сюди поставляє. Да? Можна казати, там, що ми даємо більш дешевший ресурс там, і так далі споживачу. Так, це було актуально і важливо там, в часи глибокої економічної кризи там, в 2014-2015 році. Сьогодні це не дуже дешевий ресурс, і Б, як ми бачимо по щільності трафіку, да, не тільки в Києві, а взагалі в Україні, то, в принципі, я навіть не знаю, чи варто взагалі якесь пальне сьогодні стимулювати. Висновки прості. Поки держава не почне розвивати інфраструктуру і не стане думати про власне виробництво або хоча б купівлю необхідного товару не в країна-агресора, ціни зростатимуть. І навіть на 31-му році незалежності нашої держави у нафтогазовій сфері залежність стає все більшою.